Щонайменше 30 палестинців постраждали під час сутичок з ізраїльською армією. 11 отримали вогнепальні поранення, ще 20 влучили гумовими кулями. Один із постраждалих у критичному стані. Масові заворушення на Близькому Сході спалахнули після ухвали Дональда Трампа. Напередодні він визнав Єрусалим столицею Ізраїлю та саме туди вирішив перенести американське посольство з Тель-Авіва.